Ілля Володимировна, знаєте, я вже в цій студії якось казав, що коли виходить на трибуну політик і починає говорити про те, як він турбується про народ, як він за нього боліває і як йому болить за народ, це для мене перша ознака, що цей політик збирається його обдурити, цих людей, і обікрасти. Особливо це забавно звучить, коли ви це говорите, людина, яка ще за часів Лазаренка стала доларовим мільярдером, яка може собі дозволити витрачати по 200 тисяч гривень на добу для того, щоб жити в найдорожчому готелі в Вашингтоні, яка може собі дозволити проводити пластичну операцію, витрачаючи мільйони гривень на це, яка може дозволити собі мільйон гривень просто для того, щоб проїхати суперджетом, бізнес-джетом прилетіти з Києва до Херсону, з Херсону до Києва витрачати мільйон гривень, яка витрачає мільйони гривень на утримання власного будинку з охороною, прислугою, все інше. До речі, і будинок, який теж, умовно кажучи, насправді ваш, але записаний на підставних осіб, на ваших близьких родичів, хоча ви самі вже визнали, що це ваш. Так от, ви знаєте, коли все це говорить людина, яка ніколи не платила податки в цій країні фактично, яка постійно, порушуючи навіть норми закону вже про електронне декларування, не декларує інформацію про це, то, знаєте, це не дуже звучить щиро. Але я зараз не про це. Я зараз питання про трошки інше. Я тепер, повертаючись до питання. От знаєте, особливість нашої так званої бідлої еліти полягає в тому, що вона, це політична наша бідла еліта, а вона нічого не читає, ну абсолютно нічого. Вона не читає книжок. Вона не спроможна прочитати навіть двох сторінок тексту. Вона не спроможна прочитати те, що написано в законах. А якщо навіть прочитати, то вона частіше за все не спроможна зрозуміти, що там написано. Так от, проблема полягає в тому, що у нас є Конституція, Юлія Володимировна. І в цій Конституції, по-перше, немає терміну сільськогосподарської землі. Є термін «земля». І цьому питанню призначено дві статті. 13 і 14 статті Конституції. Так от, ви знаєте, в зв'язку з мене... В зв'язку з цим у мене питання. Ви можете для це перший-другий курс економічних факультетів вишив. Є поняття власності. Воно визначається трьома складовими. Пане Кушнєров, поставте, будь ласка, питання. Є три складові поняття власність. От ви можете назвати три складові питання, що таке власність, і з чого вона складається, і чому мораторій, який існує вже там 17 років, порушує конституційні права мільйонів українських громадян. Дякую. От тільки, будь ласка, без зайвих емоцій, просто назвіть три складових, що таке власність. Дякую. Ну, перш за все, щоб ви трошки змогли оцінити цей монолог, да, то це Борис Борисович Кушнірук, це людина, яка працює на кошти Порошенка, маючи таке звання в лапках експерта, і це людина, яка багато років служить кожному президенту і відробляє свої 30 срібників. І тому ви послухали зараз набор всього бруду, який тільки міг накопичити кожен президент за всі роки. Дорогі друзі, я до жінок звертаюся. Я категоричний противник пластичних операцій, я проти тюнінгу, чесно кажучи. І хочу сказати, що навіть в цю сторону ніколи не думала. Ну просто от подивіться, чоловік на замовлення президента України, ну от виговорює взагалі такі речі. Тому що навіть, якщо би якась жінка захотіла це зробити, ви не маєте права будь-яку жінку принижувати так і зараз говорити такі речі. Ви витрачаєте мільйони гривень, не сплачуючи податки, Юлія Володимирівна. Ви говорите... Пане Кушнірук. Ви говорите... У нас таку, тема земля. Таку тезу сказали от зараз «бидла еліта». Так от, бидла еліта – це та, яка за срібники Іуди продає Україну, служачи корупційним потребам кожної системи, яку очолює кожен президент, якому ви прислуговуєте.